Добрий день, з вами канал Мунфан. Це моє перше відео. Напишіть мені, будь ласка, в коментах, що ви хочете, щоб я знімав, а я це буду читати і викладати у відео. Я хочу бути першим українським відеоблогером. Я зняв серіал «Висоцьк на виворі». А скажіть, будь ласка, які ви будете відео знімати? Ви будете знімати теги, челенджі? Буду все знімати. А як часто буде виходити відео? Щодня по можливості. Як ви вважаєте, а ви знімете челендж або трансляцію зробите, коли буде 100 хоча б підписчиків? No problem. Окей. Тепер Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ділитесь відео з друзями. З вами був Ігорьок. канал Мунфан. Всем пока!